Привіт, друзі! А ви знаєте, туризм взагалі дуже корисна справа. Завдяки ньому ви починаєте цінувати щирість, простоту, а також момент тут і зараз. До слова, мета скіф-аудор – показати, що відпочинок на природі не тільки вас перезавантажує, надає сил, а й може стати вашим улюбленим проведенням часу – навчити любити природу. Сьогодні хочу продемонструвати вам стільчики скіф-аудор стандарт, а також стіл асістент. Особисто я взагалі вважаю, що даний набір є найдоступнішим для будь-якого відпочинку на природі. Вони мають дуже просту складану систему, дує з нержавіючої сталі, чехол для транспортування, тканина 600D, яка є не тільки міцною, а й стійкою до стирання, а також розривів. Стільчики витримують максимальну вагу 80 кг, а стіл – 10 кг. Якщо говорити про габарити, то стільчики мають розмір 58 на 10 см і вагу 980 грам, а стіл 58 на 15 см і вагу 1 кілограм 10 грам. У стільчиків є додаткова спинка, що важливо на довготривалому відпочинку, а у стола є додаткові гачки на еластичному кріпленні, які роблять поверхню стола більш рівною. А також два підстаканники, що є приємним додатком для вашого відпочинку. А зараз я хочу вам дати декілька порад, на що звернути увагу при виборі туристичних меблів. В першу чергу, перед тим, як ви збираєтесь на природу, вам потрібно задати декілька питань. Куди ви збираєтесь виїхати? Це довготривала рибалка, полювання, заходи на природі чи, можливо, звичайні посиденьки з друзями? А також, яка поверхня, де ви будете розміщувати туристичні меблі? Асфальт, пісок, щебінь чи ґрунтова поверхня? І головне, я рекомендую присісти на обраний вами стільчик і зрозуміти, що саме він вам підходить. Особисто я рекомендую використовувати даний набір на більш рівній поверхні. Як ми розповідаємо і транслюємо для всіх, ми хочемо зробити відпочинок на природі доступним кожному. Ви ж пам'ятаєте, Юля поганого не порадить. Відпочивайте на природі, друзі. До зустрічі!